Маємо трагічні звістки з фронту. У війні з Росією загинув житель села Овадне Іван Рябий. Йому було всього 22 роки. Поховають героя сьогодні, 17 листопада. Спершу тіло військовослужбовця привезуть додому, а потім до Покровської церкви. Чин похорону розпочнеться об 11 годині, тож усіх небайдужих волинян просять створити коридор пошани та гідно зустріти полеглого воїна. І це не єдина трагічна звістка з фронту. Війна забрала життя і жителя села Залісочне 40-річного Віктора Калашні. Воїн загинув 13 листопада в результаті отриманих травм від підриву на розтяжці на території Луганської області. Про дату поховання військового поки інформації немає. На жаль, у скорботі сьогодні і Луцьк. На війні з російськими окупантами перестало битися серце Андрія Толстокрова. Військовому було 40 років. Глочанин був командиром розвідувального відділення 2-го розвідувального взводу розвідувальної роти. Загинув 15 листопада. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям.